Якщо є теплиця, то в теплиці є багато роботи, тут не може бути відпочинку. Олександр Машталер каже, любить експериментувати з сортами овочів. Брати овочеву групу, це виходить десь 3 сорти нових огірків, в основному партерно-карпічні або самоплідні, 4 сорти помидорів, 2 сорти кабачків, ну і нові сорта перцю і квіти. У цих горщиках ростуть кабачки різних сортів. Один день було посаджено 3 сорта кабачків – Ардендо, Аделія і Аліна. Серед них Аделія зійшла на 3 дні раніше, ніж Аліна, і на 5 днів раніше, ніж Ардендо. Видно, що вони набагато опережають ці сорта по вегетації. Тобто, а якщо дочекатися плодоношення, він десь на 34-35 дні вже будуть перші плоди. Нові експериментальні сорти огірків та помідорів, каже господар, також уже вигідно вирізняються з-поміж попередніх сортів. Новий сорт партенокарпічних огірків, який теж так само схожість відміна, практично 100%. Він дає, не залежить від запилення, можна висівати і в теплиці, і на вулиці, але між узлами, коли звичайних, між листочками, коли звичайних огірків 1-2 огірка, всього огірка десь 4-5, а деякі, ну, якщо гарні сприятливі умови, буває 6-7. У своїй садибі Олександр Машталер вирощує незвичайні та рідкісні породи фруктових дерев, квітів і кущів. Приміром, оця сакурова яблуня. Цвітає як сакура, а родить яблука. Або отакі кущі – жимолость. Нова культура жимолость теж дуже гарно дає урожай. Є круглі сорта і є довгі, синього кольору. І саме основне, що вона дозріває десь в районі 20-25 травня. Сортів їстівної жимолості садівник нарахував 17. Дуже багато сортів. Вивели їх дуже багато в нас на Україні. Зараз дуже багато є сортів європейських і Сполучених Штатів Америки і Канади. Садівник каже, цього року українцям не бракуватиме фруктів за умови, що не буде заморозків нижче 2,5-3 градусів. Рік просто унікальний. Зима була не тільки тепла, але й маломорозна, стабільна, тобто не було різких перепадів температур. І всі садово-городні культури, я маю в виду із фруктової групи, це абрикоси, персики, вишні, черешні, яблука і груші, дуже красива закладка, дуже гарне цвітіння і сприятливі умови для запилення. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.